2018-й Покровськ зустрів масштабним святкуванням на центральній площі міста. І цим, мабуть, ми задали тон на увесь рік. У травні у нашому місті пройшов обласний День Європи. Помпезно перекривши ділянку траси державного значення, зустріли День міста і День шахтаря. Витративши за два дня яскравого дійства 3 мільйони гривень. Але мільярдний бюджет витрачався не тільки на розваги. Увесь рік тривали ремонтні роботи міської стоматології, бібліотеки та парку відпочинку. І жоден з цих об'єктів до кінця не завершено. Хоча тодішній керівник області Павло Жебрівський наполегливо рекомендував це зробити спочатку до Дня Європи, а потім Дня міста. З обіцяного відбулося відкриття пам'ятника Миколи Леонтовичу у присутності великої кількості іменитих гостей і виконання Щедрика. Уже через тиждень після урочистого відкриття пам'ятника скульптурне зображення Леонтовича залишилося без диригентської палички. І останні місяці з Леонтовичем фотографуються. Найчастіше – бігуни-аматори, готуючись до першого Покровського марафону. Це зараз мер біжить разом з усіма, а у лютому ось це інтерв'ю було останнім перед його піврічним зникненням. Причину тривалої відсутності кілька разів пояснювала секретар міськради Ірина Сущенко і навіть керівництво області. Спочатку Павло Жебрівський, а згодом і Олександр Куць. Нормальний мер привів місто в порядок. У мене особисто до нього питань ніяких немає. Чому його немає в місті, я не знаю. Я не готовий на це питання відповісти. Весь цей час мер нагадував про свою присутність в житті міста за допомогою Фейсбуку, а в травні з лікарняної палати дав інтерв'ю по скайпу та звернувся до депутатів. З'явився Руслан Валерійович так само несподівано, як і зник на сцені в самий розпал святкування Дня міста. Вітаю вас зі святами! З Днем Незалежності! З Днем міста! З Днем шахтаря! Практично відразу ж після появи мера у нього змінився заступник. Валерій Аржавітін поступився місцем В'ячеславу Кирієнко. А от ще з одним заступником не склалося. Працювати у Покровську завадило темне минуле. Хочу подякувати за уважність та пильність співробітникам Служби безпеки України, які одразу після сесії повідомили про факти роботи Михайла Голубєва на керівній посаді на території невизнаної ДНР. Депутатський корпус весь рік ухвалював рішення на придбання техніки в лізинг, житла дітям-сиротам та переселенцям, будівництво храму Київського патріархату. На сесіях затверджували нові статути муніципальних підприємств. На госпрозрахунок перевели міську стоматологію. Тепер лікарі самі заробляють собі на зарплату, працюють по змінах і без вихідних. Фотополімер. От, смотрите, 288, я можу показати на камеру, 288, 299, 281. Це вже фото. Неодноразово зростала за рік вартість продуктів харчування та послуг. Підвищилась і ціна за проїзд в міському транспорті. Причому спочатку перевізники оголосили про намір провести одноденний страйк. І лише після гарантії мера, що плата за проїзд все-таки стане вищою, від цієї ідеї відмовились. Але коли настав обіцяний день, рішення виконкому про підвищення вартості проїзду все ще не було. І почалась плутанина. Водії брали за проїзд хто скільки хотів. Тариф ніхто не міняв. Тариф остался старый, 3 гривны. Еще раз повторю, 4 гривны будет или не будет, будет решено после 26 февраля. Пізніше рішення таки ухвалили, і проїзд містом тепер коштує 4 гривні. Правда, ті водії, що їздять вулицею Шмідта, впевнені. Особисто їм треба доплачувати за шкідливість, настільки в жахливому стані ця дорога. Лише після 6-го тендеру вдалося знайти підрядника, що проводитиме капітальний ремонт Шмідта. Роботи розпочнуться навесні, поки ж вулицю підтримують в проїзному стані. Щоправда, результат нетривалий. Так само безрезультативно боролись у місті з африканською чумою. Навіть блокували бетонними блоками місце стихійної торгівлі. Але продавцям це не заважало. На кількість торговців на цьому стихійному ринку такі заходи не вплинули. Навпаки, бетонні конструкції тепер служать прилавками. Підводили впродовж року міні-котельні, були аварійні відключення і скорочені уроки через недотримання температурного режиму. І вперше за довгий час мешканці покровських багатоповерхівок не дочекались у жовтні початку опалювального сезону. Тепло в домівках з'явилось лише 3 листопада, бо місто не отримало ліміту газу. Підготовку до нового сезону проводив новий керівник тепломережі, родом з Мирнограда. Попередній, Вадим Колпаков, пішов з посади ще в березні. Відбулись кадрові перестановки і у водоканалі. Змінився також і керівник області. Місце Павла Жебрівського зайняв Олександр Куць. А у сусідньому Роденському під кінець року вже вдруге у крісло головного лікаря міської лікарні, щоправда, на одну добу сів Сергій Андрійченко. Щоб люди відчували, що є якась впевненість в завтрашньому дні,
прийняли рішення, ну, я написав заявлення. Відійшли у вічність у 2018-му люди, які назавжди залишаються в пам'яті покровчан. Микола Коломоєць, Микола Волошин, Олександр Жувак, Володимир Малік, Леонід Ханжин, Петро Калюжний. Гинули люди і в ДТП. Як мінімум дві смертельні аварії стались по вулиці захисників України. У жовтні тут зіткнулись два автомобілі, а в грудні водій збив двох пішоходів. Побували в нашому місті цього року радикали. Їх візит закінчився розгромленим офісом та зірваними бігбордами однієї з політичних партій. Слава Україні! Горіли автомобілі депутата міськради Олександра Швайка і трохи раніше одразу три автівки на стоянці у мікрорайоні Шахтарський. Причина встановлюється, займаються ними компетентні органи, це Національна поліція і інспекція наша. Двічі за рік провалювався колектор у сусідньому Мирнограді. Втретє до провалу не допустили, провели заміну труби при перших ознаках просідання ґрунту. У квітні в розриті комунальниками ями потонула дитина. Тепер на лаві підсудних троє керівників Мирноградського водоканалу. Кримінальною вийшла історія із замінуванням будівлі виконавчого комітету. Подивившись нашому прямому ефірі, як проходить сесія Покровської міської ради, 34-річний житель міста по телефону повідомив, що будівля замінована. Його знайшли практично відразу ж. Швидко встановили й особу жінки, яка, не побоявшись камер відеоспостереження, біля приватних будинків крала квіти і плафони. Вийшов сусід, сказав, що що ти робиш? Вона сказала, що хазяїн тут я залишив, буде міняти на нові, і тому ці сказав позабирати. Страйкували цього року шахтарі державних підприємств. По-різному вимагали виплати зароблених грошей працівники Краснолиманської, Мирноград та Селидіввугілля. Все це супроводжувалось кадровими перестановками, обшуками і вилученням документів. Весь рік у Покровську активно ремонтували дороги, відкрили нову амбулаторію і дитсадок «Перлинка», капітально відремонтували два клуби. Затвердили і розпочали створення Покровського госпітального округу. Наші спортсмени гідно представляли регіон на змаганнях різного рівня. І все це було в об'єктивах наших відео. Більше того, телекомпанія «Орбіта» зняла документальний фільм на екологічну тематику «Торські степи». Це перша подібна робота в нашій країні за весь час її незалежності. Ми випустили в ефір 370 авторських програм та понад 250 випусків «Часу новин». Ми вислухали майже всіх, не пропустили жодної важливої події. І так вже впродовж 25 років ми бачимо, показуємо, аналізуємо все те, що відбувається поруч.